і, розмахуючи руками, брудними по лікті, миготіли пісочними плямами на брудних колінках. З розгону влітали у воду, стрибали з вищанням, виконуючи замовлення з берега ластівкою, бомбочкою, рибкою. Роберт, який щойно викликав хвилю жіночого обурення, обтрусившись як пес, знову підбився на лікті з піску і не втримався. «Ведмедиком!» – вигукнув сам до себе і перевальцем подріботів до води. Корком з-під шампанського, перекрутившись у повітрі з вигуком «чпок», підскочив угору і шубовснув у воду. Діти верещали від захвату. Дружина Олега Зоя спостерігала за цими іграми, відсторонено усміхаючись. Вона, здавалось, думала про щось своє, зрідка вставляючи в спільну розмову лиш кілька слів. На відміну від Наливайко, яка говорила швидко, ковтаючи закінчення, ще й зловживала словом «значить», Зоя вибудовувала речення, які лягали на вухо неспішною мелодією. У неї навіть тембр голосу був особливий. У присутності цієї жінки Кароліна інстинктивно вповільнювала мову, старанно уникаючи «ну» та «е», не кажучи вже про «короче», яке іноді теж проскакувало. Зоя майже весь час курила, ледве торкаючись кінчиком мунштука тонких губ. Недопалки вона скидала до пакету зі сміттям. У неї були довгі пальці та плавні рухи. Кароліна краєм ока спостерігала за нею. Від цієї жінки було чого повчитись. Кароліна збирала від людей їхні найкращі прояви. Витончені жести, вдалі вислови, ефектні пози. Це відбувалось неусвідомлено, само собою. Запозичене швидко перетворювалось на своє власне, так, якби завжди належало їй. Хоча вона далеко не завжди користувалася своїм надбанням. Збирала все невідомо для чого, заради азарту колекціонування. Кароліна увібрала в себе, запам'ятавши на майбутнє, Зоїну манеру тримати мунштук, поповнила свою колекцію рідкісним екземпляром. Королівським порухом Зоя відставляла в бік свій яшмовий мунштук, легко утримуючи його. Цівка диму відхилялася в бік, обминаючи співрозмовника. Очі жінки мали такий самий глибокий колір гречаного меду, як тепла напівпрозора яшма. Кароліна готова була почати курити негайно, і тому лише, що не годна була відвести погляду від того, як це робить Зоя. Збагнула натомість, що Марина не потерпить неподобства біля своїх дітей, і відмовилась від цих думок. Від кожної з трьох жінок було що взяти собі, як нагороду за спостережливість та вміння вибирати найкраще з того, що належить усім. Унікальна збірка Кароліни не коштувала нічого і була водночас безцінною. Кароліна не просто копіювала, не лише повторювала, вона адаптувала свої надбання, вдосконалювала їх за потреби. А тоді вже й сама згодом не могла з точністю сказати, що і від кого взяла. У Марини, скажімо, була танцююча хода, легка і граціозна. За 2 тижні перебування в Києві Кароліна з її потребою та вмінням наслідувати, копіювати все, що сподобається, перейняла цю повітряність руху, і летюча хода стала її власністю, не перестававши належати і Марині.
Навіть від неповоротної простакуватої наливайко було що запозичити. В неї був лагідний сміх, переливчастий, як звук води між річковим камінням. Прізвище промовисто підтверджувало це спостереження. Сміх звучав заохочувально. Губи слухачів самі розтягувались в усмішки, коли наливайко сміялася з дотипів чоловіків. Вона так грайливо відкидала голову назад, оголюючи білі зуби, що Кароліна не щулась, як неусвідомлено повторила цей жест. Того дня, коли приїхав, нарешті Павло. Воно вийшло природно, ніби вона завжди так сміялась. «Рада мені?» – тільки й запитав Павло. В його словах та погляді відчувалося неабияке самовдоволення господаря ситуації. Щойно піднялися сходами, щойно за ними клацнув замок у дверях, як Кароліна перехопила ініціативу. «Де ти всього навчилась?» – каже він, коли лагідний вітерець ніжності приходить на зміну буревію почуттів. Кароліна не відповідає. Ця фраза звучить у голові настирливими довбежками і через 5 хвилин, і за годину, і наступного дня. «Де ти цього навчилась?» Гатить, ніби цвяхи забиває. Фраза, що призначалася їй, але не мала до неї жодного стосунку. Вдома штормило. «А ти, – голос Марини бринів від обурення, – ти що робив на моїй сторінці? Та ти сама залишила Фейсбук відкритим, і я випадково побачив. Брат теж був в ударі. І я випадково почула, щоб ти знав. І воно мені дуже сподобалось, сюсі-пусі. Гуцулко, Ксеню, я тобі на трембіті. Марино, збавив оберти брат, не кажи дурниць. А ти не роби дурниць, не відступала Марина. Вони так захопились з'ясуванням стосунків, що не помічали напруженої тиші в дитячій, де принишкла Крістя, засереджена гризла нігті, а мала Амалія, спостерігаючи за сестрою, готова була ось-ось розривітися. Через які дурниці часом сваряться дорослі розумні люди? «Ну що, мацьобство, сидите?» Кароліна поставила свій наплічник в куток. «А біля під'їзду знаєте, що робиться? Біля під'їзду гуляє маленький Резеншнауцер». Дівчата не зводили з неї очей. «Чесно, Резеншнауцер називається», пригадала, як господар кликав писенятко. «Тутті! Просив передати, що 20 хвилин ще буде на вулиці. Побігли. Малих не треба було кликати двічі. Підхопилися разом. Кароліна лише гукнула в бік кухні. Ми гуляємо, ковтинки взяли і вшилися з дому. Нема такої сім'ї, яку в бурі завжди оминають». Маленькому песенятку невидимий вітер дмухав у мордочку, шерсть довкола голого гудзика стовбурчилась чорною кульбабкою. Тутті кумедно тупцював на грубих лапах, пхав носа до трави
до якоїсь невидимої мурашки і пчихав. Він був вугільного кольору, увесь від носа до хвоста. Малі реготали, повсідавшись на упочіпки біля Тутті і склавши руки в невимовному захваті. «Можна погладити», – поблажливо дозволив сусід. І дівчата потягнулись тремтячими ручками до лискучої спинки. Від надлишку ніжності їм перехоплювало подих. Ніхто й не подумав відмовитися від прогулянки, хоч день після дощової ночі видався холодний, просякнутий сирістю, ніби і не червневий. Літо влаштувало собі неоголошену перерву від спеки. Вітер приймав до кісток, особливо на Володимирські гірці. Спустилися нижче до Дніпра, посперечались, вдивляючись, де їхні будинки. Правіше від Московського мосту, ще далі, приблизно на рівній відстані між двома церквами, там будинок Керів, не видно звідси, а будинок Шехових на станції Мінська, тим більше не побачиш. Діти товклися під ногами, малювали гілками кола на вологій чорній землі. Дорослі стояли скулені, міркуючи, чи не варто повернутись у тепло. «Змерзли?» – озвався Олег Шехов. «А я щось маю». І ніби фокус показав. На пеньок ліг стосик маленьких канапов з салом. «Ну, як на те пішло», – повела бровою Марина і вишпортала з великої сумки пакет з домашніми пиріжками та пластикову пляшку вишневого соку. «Ще десь, де ж вона? Серветка для дітей. Правила б нам за скатертину». У нетрях безрозмірної сумки знайшлись і серветка, і одноразові стаканчики. В руках Олега невідомо звідки взявся шкіряний футляр з крихітними металевими стопочками та пласка мисливська фляга. По три краплі, як профілактика від застуди. Аромат пиріжків та канапок збуджував апетит. Прозора рідина холодила пальці через металеві стінки тонких келишків. «Це горілка?» – запитала Кароліна. «Ображаєте», – кахикнувши, озвався Олег. «Хіба я можу запропонувати дамі горілку? Це чистий спирт!» Кароліна недовірливо понюхала келишок. «Горілка!» глянула на Олега з докором. І з подивом на решту, бо не зрозуміла, чого всі регочуть, обмінявшись швидкими поглядами. Ніби всі належали до певного кола таємничених, а вона ні. «Тату, у нас патички поламались», – гукнула Кристаліна. Роберт поспішив на допомогу, а Марина змінила тему. «Який завтра день, хто знає? Яке свято?» Марина вирішила, що невеличкої паузи на роздуми буде достатньо. А Кароліна знає, вона тепер усі свята, дні іменин та пам'ятні дати знає наперед. «Який завтра день?» – повернулась до Кароліни. «Не знаю. Я ще не вигадала». Навіть і Роберт глянув з усмішкою, навіть незворушно Зоя повела кутиками губ. «Ні, справді», – сказала Кароліна, – «завтра
Вигадаю, або сьогодні ввечері, бо завтра звичайний день, а в мене не може бути звичайних днів з такою роботою. Хоча за кілька днів іменини Ігоря, це точно. І Кароліна розказала, як вони з Крістою та Амалією, молодша, щоправда, більше заважала, аніж допомагала, але її не відганяли. Вже вирізали великі літери з яскравих сторінок старих журналів і наклеїли на папір оголошення. «Добродії та добродійки, не забудьте 18 червня привітати Ігорів з іменинами. Подарунки пакуємо тут». Ця ідея нагадувати покупцям про привід для подарунків та сюрпризів виникла першого ж дня роботи, коли пакувала музичні кульчики для дівчини Оленки. Ще й почула тоді розмову двох жінок. Сьогодні іменини Олени і Костянтина. «Незабаром день медика», – далі вела Кароліна. «День рибалки», – підхопив Роберт. «Кароліна і сама вигадує свята», – не вгамувалась Марина. Вона відійшла до дітей, ті будували з дрібних гілочок гніздечко гробцям. Напувала малих чаєм з термоса, але все чула. «Вигадую», – погодилась Кароліна, – «день обіймів, день сюрпризів, міжнародний день маленького доброго діла. День обіймів існує, не пригадую лише коли саме», – подала голос Зоя. Вона курила трохи на відстані, щоб дим тримався подалі від імпровізованого застілля. «Не одна я, мабуть, вигадую», – знову погодилась Кароліна. «Ти так і кар'єру зробиш у цьому торговому центрі», – Зоя з цікавістю дивилась на Кароліну. «Висока, худа, як тріска, в обтислих вузьких джинсах, відставлені в бік руці, димить тоненька сигарета в мундштуку, і сум у яшмових очах, який ніколи не зникає, навіть коли вона сміється з того, що Кароліна не читала Булгакова». Роберт вимкнув телевізор, вийшов на кухню, подзеленчав ложкою, розмішуючи цукор, пройшов через кімнату, посьорбуючи чай, махнув рукою «добраніч» і зник у спальні. «Якби мене тут не було, – подумала Кароліна, – він додивився б цей фільм, а так глянув на годинник і вирішив, що мені час спати. Я їм заважаю», – крутилась думка, – «я їм заважаю. Він змушений звільнити кімнату не тоді, коли хоче, а тоді, коли треба. Він іде звідси, хоч би міг ще годину-дві читати або дивитися телевізор, сидіти в інтернеті чи слухати свою улюблену музику. Вона могла б вже винаймати квартиру разом з Павлом. Але Павло про це навіть і розмови не починав. Жодного разу про такий варіант розвитку подій вони не говорили. Схоже, йому взагалі нічого такого не спадало на думку. Натомість Кароліна пам'ятала обіцянку, яку дала братові та Марині. Вона житиме в них не довше 4-6 місяців, а далі облаштується деінде. Можна винаймати квартиру і самій, але наразі вона тих витрат не потягне. Хоча торгівля йде і йде дедалі краще, вони з Вітою вже непогано заробляють обидві. Можна подумати і про розширення бізнесу. Голосно, звичайно, сказано бізнесу. Але чому б не заорганізувати другу ядку в іншому кутку торгового центру? Вже час замислитись над цим як слід. Врахувати все, бо в іншому місці справа може і не йти.
Щойно був перший день червня, і от уже літо минає. Хороше літо у великому місті, де кожний вихідний стає днем відкриття якогось нового, великого чи малого клаптика безмежного Києва. Його закапелків, вулиць, двориків, парків. Кері вдома не залишається. Вони... Заслухаєшся, як він говорить, у нього про все, навіть про кожну мушлю на скляній полиці – окрема історія. Світлана Федорівна – це Марина через 30 років, з її характером та обов'язковою книжкою в руках чи в торбинці, вірші в основному, і навіть помітні ознаки колишньої танцюючої ходи збережено. Трапляються, звичайно, дрібні непорозуміння. Іноді в повітрі висить тимчасове напруження. Але все це минається, залишаючи тим не менше тривожне відчуття уколу нагадування. Чи не загостювалась ти, дівчино? Тебе в Керів сприймають за свою, але довго так тривати не може. Тиша в квартирі, жодного звуку. На руках лежить тепле коло від нічника, допомагає висохнути лаку на нігтях. Кароліна перевірила, торкнувшись язиком. Усе гаразд. Вона тепер схибнута на своєму манікюрі. Він завжди має бути свіжим, ніби щойно зробленим. Нечутно відкрила дверці та книжкової шафи. Книжки стояли за склом рівними, щільними рядами. Провела пальцями по корінцях, відчуваючи пучками приємну шорстокість або прохолодну гладкість виступаючих частин. Вибрала 100 років самотності, затягла її під настільну лампу, почала читати, розгорнувши навмання за своєю звичкою, спочатку спробувати шматочок. Мати, вкрита потом після нового нападу пропасниці, розповідала їй про блискуче минуле їхнього роду. Ще зовсім дитиною однієї місячної ночі Фернанда побачила, як через сад пройшла до каплиці прекрасна жінка в білому. Це швидко зникле видиво особливо схвилювало дівчинку, бо в неї нараз виникло відчуття своєї цілковитої схожості з незнайомкою. Нібито була вона сама, тільки 20 років по тому. «Це твоя прабабуся, королева», пояснила мати надсадно, кашляючи. Вона вмерла через те, що, зрізаючи в саду туберози, отруїлася їхнім запахом. Минуло багато років, поки Фернанда знову відчула свою схожість із прабабусею, вона засумнівалася, чи справді та являлася їй у дитинстві, але мати посварила дочку за невіру. Наші багатства і могутність незмірні. Прийде день, і ти станеш королевою. Фернанда повірила її словам. Дарма, що вдома на довгий, укритий тонкою скатертиною, заставлений сріблом стіл, їй подавали, звичайно, тільки чашечку шоколаду на воді і одне печиво.
Вона марила про легендарне королівство аж до дня весілля. Незважаючи на те, що її батько Дон Фернандо був змушений заставити будинок, аби купити їй посох. «Прийде день, і ти станеш королевою». А мама не раз говорила Кароліні: «Ти обов'язково будеш щасливою, а Роберт – знаменитим. Мені не ворожили в юності. Одна дитина буде щаслива, а друга – знаменитою». Мама говорила це так, ніби в ієрархії цінностей знаменитість посідала вищий щабель у порівнянні зі щастям, бо передбачала щастя як свою неодмінну складову. Кароліна протрималась недовго. Це було найцікавіше місце, далі їй не пішло. Через кілька сторінок очі почали стулюватись, вона відклала книжку в бік і вимкнула світло. Туберози. Яка дивна назва туберози. Які вони? Уява малювала блакитну гортензію, яку мама висадила під вікном їхнього будинку. А може тубероза – це щось середнє між півонією та трояндою? Намагалась уявити небезпечний аромат небачених пелюсток, мабуть, солодко-нудотний. Як це дихати, не усвідомлюючи, що труїшся? Виявилось, туберози виглядають зовсім не так. Марина показала наступного дня в інтернеті. Латиною вони називались «полянтес» і мали суцвіття переважно білого кольору на довгі соковиті стеблині. Квіточка-грамофончик на 6 пелюсток. Не обов'язково на 6, зауважила Марина. Бувають і махрові. Кароліна ніколи тих квітів не бачила. Їхнього дивного і небезпечного запаху не знала. Книжку на килимі біля канапи Марина зауважила. Вивищуючи його над людським тлумом. Поруч дріботіла дівчина з мікрофоном та складеною підставкою триногою під пахвою. Обидва поспішали за Робертом, що сунув уперед розмашистою ходою, прокладаючи шлях. Голова його була трохи схилена, а на півоберті щось говорив своїм супутникам, показуючи перед собою рукою. Роберт глянув у бік ядки, кивнув Кароліні. Вона повторила його жест, додавши усмішку, і хлопець з камерою зупинився, гукнув до Роберта. Дівчина від несподіванки мало не наштовхнулась на них обох. Вони утворили острівець, що його обминали зустрічні людські течії, радились про щось. В очах дівчини, вона повернула голову до Кароліни, легко читалося, що вона оцінює її зовнішність. Роберт теж подивився на сестру так, ніби вперше її бачив. Саме пакувальниці подарунків стосувалась пропозиція хлопця з камерою. Роберт підніс руки, розвів їх у повітрі. «Ваша воля», мовляв, і трійка наблизилась до Кароліни. «Доброго дня», сказала дівчина, розкриваючи і встановлюючи триногу. «Досконалий макіяж, нарощені вії, штучні нігті».
Ми знімаємо рекламний ролик про ваш торговий центр. Хлопець обережно зняв з плеча телекамеру і прилаштував її на підставку перед ядкою. Кульчикульому бусі, на шиї татуювання, кінчик хвоста змії чи дракона, який ховається під сорочкою мілітарі. Підіграєте нам? Нам потрібна така, як ви, додала дівчина. Яка? Уточнила Кароліна лише задля того, аби зорієнтуватись, що їм потрібно. Безпосередньо була відповідь. А що треба робити? Хлопець уже виставив камеру, він був готовий працювати. Просто покажіть, як ви це робите. Як подарунки загортаєте. Я зніму, а згодом виберемо, що треба. Хвилин 10 заберемо, не більш. Це буде частина рекламного ролика про торговий центр, повторив за хлопцем Роберт. Потрібно, щоб хтось підійшов з подарунком? Запитала Кароліна. Не потрібно, пояснив хлопчина. Тільки ваше обличчя, руки і що воно під руками виходить. Недаремно вчора манікюр зробила, подумала Кароліна. Вона в цьому вмінні вправляється тепер через день, щоразу вдосконалюючи навички. Руки в неї тепер доглянуті, майже як у Зої. «Дайте мені футляр від окулярів», – запропонувала, скинувши хлопця поглядом. Оператор слухняно витягнув з нагрудної кишені плаский футляр і віддав його Кароліні. Віднедавна арсенал пакувальних матеріалів поповнився несподіваними доповненнями, які Кароліна сміливо використовувала не за призначенням. І саме вони створювали необхідний ефект. Тут були гудзики, кавові зерна, квасоля різної форми та кольорів, палички кориці, висушені кружальця лимонів, клаптики мережева, гречана крупа та сухі квіти. Кароліна вибрала два аркуші паперу – однотонний бордовий та смугастий сіро-бордово-перламутровий. Вирізала з обох широкі смужки, кількома вправними рухами огорнула футляр, скріпила пакунок сірими паперовими шворками, на місце з'єднання висадила на клей три прозорих зелених камінчики – і подала подарунок операторові. Зняли з першого ж разу. За хвилину оператор перевірив, що воно з того вийшло, прокрутивши кадри на екрані, промимрив задоволено. Нормалюк. Відзнятий сюжет ще раз переглянули в кабінеті Роберта. «Подивіться», – сказав оператор, – «у цієї, як і Кароліни, в неї феноменальна кіногенічність, заповнена відсутності косметики, якийсь свіжий типаж, гляньте. Це не відсутність макіяжу, а навпаки, це в неї такий досконалий макіяж», – заздро дала від каша дівчина. «Такі в салонах роблять не менше години». Роберт хотів щось сказати, але змовчав. Лише хмикнув. На екрані камери Кароліна повторила все спочатку, ніби фокус показала. Скрутила дві смужки паперу, зліпила з них навколо футляра несподівану конструкцію. Короткий погляд у камеру, усмішка одним кутиком губ, трохи іронічна, трохи поблажлива, загадкова усмішка. А під руками тим часом на сірому шворку вже виблискували три прозорі камінчики зеленуватого кольору. Кароліна тримає подарунок, усмішка, очі, вилиці, губи. Новий типаж, як каже оператор. Новий, свіжий типаж, але річ навіть не в цьому.
було в побаченому щось значно більше, ніж гарна дівчина, спритна робота та ефектний результат. Невідомо як і завдяки чому, але Кароліна соняшна, сповнена життя, ніби не подарунок щойно оформила, а спрудила власними руками сюрприз долі. Загорнула шанс у привабливу хрустку обгортку і подала кожному, немов саме йому, адресоване. Відзнятий матеріал тривав кілька секунд. Навіть нічого вирізати не треба. Роберт не сподівався, що його сестра настільки вільно почувається перед камерою. Такої природної реакції на чорне кіноуко, такої свободи від його паралізуючого гіпнозу штучно досягти неможливо. Звідки воно в Кароліні? Звела очі, глянув камеру, на секунду затримала погляд і обдало тебе теплом, залило лагідним світлом, залишивши дрібку збентеженості душі. А все через цей погляд, якого не створити жодними репетиціями. «Вона надзвичайно фотогенічна», – казала Марина. «У неї феноменальна кіногенічність», – зауважив оператор. «Тепер на екрані це помітно кожному. 90-та й годі. У житті дівчина як дівчина на екрані. Магнетична жінка». Ролик затвердили. Закінчився він загальним планом. Рухлива юрба на вході до торгового центру, назва крупна. Одні заходять, інші вже виходять з пакунками. Ідея з подарунком спрацювала. Людині властиво перебільшувати значення упаковки, бо привабливий зовнішній бік будь-чого заохочує до уваги, викликає бажання зазирнути досередини, навіть якщо не надто сподіваєшся на приємний сюрприз, навіть якщо підозрюєш, що воно тобі не треба. Але ж як виглядає? Спробуй відмовитись, не побачивши, що там. Особливо, якщо воно ніби тобі особисто призначено. Варто лиш розкрити. Зоя зняла з пальців залишки трав'яного місиво, розмазала зелено-коричневу багнюку Олегові на маківці. Тоді обережно у 4 роки насунули йому на голову целофанову шапочку, якою Зоя користувалась, коли фарбувала волосся. Зверху накрутила чоловікові чалму зі старого червоного рушника. Олег слухняно сидів на табуреті, тримаючи ноги на перетинці. Вигляд у нього був кумедно-жалісний, як у сонного півня на бантині. На такі жертви чоловік іде лише через те, що йому здалося, ніби він починає лисіти. Ні, маківка і справді вже світиться, але ж так отим перейнятися, щоб купити спеціальний фітозасіб для росту волосся. Вивчити інструкцію, розвести ту трав'яну кашу і намастити нею голову, гублячи краплі на своїй улюблений махровий халат. Цього Зоя вже не витримала і втрутилась у процес, узялася чоловікові допомагати. Чи то праві ті, хто кажуть, що в хлопців під 40 починаються проблеми нового перехідного періоду? Куди там жінкам з їхніми хвилюваннями через перші зморшки та зміни у фігурі? Чоловіки теж у паніку впадають, але через те, що чуприна рідшає. І знову воюють, як підлітки, але тепер не з прищами, а з плішиною. Шехов мало не здригнувся, коли Зоя заговорила про Кароліну. А тоді опанував себе і лише схвально похитав головою з опалим північим гребенем. Зоя поправила йому чалму, що з'їхала на бік, міркувала далі вголос.
Вона ні в кого з вчорашніх школярів не зустрічала такої зрілої цілеспрямовності, як у сестри Роберта. Деякі знайомі мали дітей приблизно такого віку, але майже всіх об'єднувала одна спільна риса – інфантильність. А тут раз у раз виникло відчуття, ніби поруч з тобою не 18-річна дівчина, а доросла людина, яка знає, чого хоче, і як цього досягти. Олег мовчки похитував головою. Зовсім не цілеспрямованістю дивувала його ця дівчина, а своєю потужною життєвою силою. Енергія вирувала в усіх проявах її захопливої натури. Триматися того висхідного потоку біля неї – ось яке виникало бажання. Набиратися і собі того смаку до життя, завзяття та здатності дивуватись. Олег у свої 38 років вже втомився від незмінного ходу прогнозованих подій. Йому бракувало свята, сюрпризів, долі та відчуття піднесення. Усе навколо було буденним. Двірничка біля під'їзду, сусід з Маздою, що паркувався поруч зі своїм банально незмінним. «Ну, як воно, ваше нічого, вивчена до дрібниць дорога в офіс?» Самі проблеми вирішувались за допомогою тих самих знань та досвідів. В його офісі було чимало молодих колег, але жодна не мала на нього подібного впливу. Він дивився на вчорашніх студенток дещо зверхньо, хоч і ретельно маскував це за вихованістю та підкресленою шанобливістю. Юні красуні видавались йому або не надто розумними, або відверто обмеженими, охопленими примітивними інтересами. Вони сміялись невідомо з чого і були надмірно гойоркими. Їхні захоплення дивували незрозумілістю. Вони демонстрували шокуючу необізнаність у тих сферах, де так впевнено почувався він сам і де розумівся з ровесниками і співслова. Однак саме Кароліна поступово та впевнено зламала його, здавалося, непорушний стереотип сприйняття молодих. Він чимраз частіше відчував в ній спільницю. Вони перезирались, обмінюючись лише їм зрозумілими усмішками, коли інші не реагували на певну ситуацію чи певні слова. Олег знаходив прояви уявної спільності навіть там, де їх не було. Йому здавалося, що взаєморозуміння між ними поглиблюється від зустрічі до зустрічі. У той час, як Зоя цього літа дедалі помітніше віддалялася від нього, чи то він віддалявся від неї, однак замислитись над цим, спробувати проаналізувати, що відбувається в його сім'ї, бажання не було. Колись Шеховим було комфортно і в розмовах, і в мовчанні. Тепер мовчання не об'єднувало. Кожен тримався своєї мовчанки, як власної кімнати під замком, до якої нікого не пускав. І він, і вона приймали зміни, як нові правила співіснування. Серпень готував сюрпризи, огортаючи їх оксамитом теплих вечорів, шурхітливим блиском світанкових дощів. Але ці сюрпризи не тішили, вони шокували.
варто було чекати чого завгодно. Що період бурхливого розквіту подарункової справи перейде, скажімо, у більш спокійну стадію, або що спільна справа може наштовхнутися на проблеми зовнішнього характеру, надто що причин для ускладнень у будь-якому малому бізнесі не бракувало. Однак проблеми несподівано виникли всередині дружнього тандему між Кароліною та Вітою Їжачком. До Віти повернувся чоловік, витрати зросли, і Віта вирішила переглянути розподіл часток від доходів, бо ж Кароліна хоч і новачок, а за 3 місяці почала заробляти як Віта. А хто в їхній спілці головний? Отож бо, про це вона і нагадала напарниці. Кароліна вислухала мовчки. Чесно згадала підказку брата у ситуаціях, коли заскочена й губишся з відповіддю. Не реагуй одразу, вдайся до рятувальної фрази. Я подумаю над цим. Що більше вона думала, то більше розуміла, що не може пристати до цієї пропозиції. Якщо Віта наполягатиме на своєму, доведеться кардинально міняти все, бо зникне сенс працювати разом. Її шокувала короткозорість Віти Їжачка, яка не розуміла, що справи пішли вгору саме завдяки підприємливості та вигадливості Кароліни. Віта, щоправда, теж увімкнула свої здібності та фантазію, але, власне, тому що до цього спонукала її Кароліна. Їм вдавалося спільна справа, витрати і заробітки вони ділили порівну, і кожна вносила щось своє, як додатковий бонус. У цьому тандемі вони ідеально підходили одна одній. Принаймні, дотепер Кароліна не замислювалась над тим, хто більше відсотків заслуговує. Але вона ніколи не сприймала себе як підпомагача. Однак Віта вирішила натиснути, і щось важливе між ними хруснуло, зламавшись. Допрацювати тиждень на старих умовах – ось що запропонувала Кароліна, а від 1 вересня або змінити правила в їхній маленькій спільноті, якщо на цьому і далі наполягатиме Віта, або подякувати одна одній і розійтись. Віта погодилась. Вона не допускала думки, що Кароліна справді може піти, і тим більше не могла передбачити, що за тиждень відбудуться невідворотні зміни в їхньому спільному бізнесі, що успішне діло, яке так впевнено, занадто впевнено, на думку багатьох, просувалося вгору, раптом постане перед вічним питанням «бути чи не бути?». І Віта знову опиниться сам на сам зі своїм кутиком у торговому центрі, і покупці знову обминатимуть його, з незрозумілих причин охолонувши до такої забавки, як пакування подарунків. Запитуватимуть в основному паперові торбинки, і лише раз чи два на день хтось давав. Його зауваження, нібито жартівливі, боляче ранили її з верхнім тоном, повчальними нотками. Одного пізнього вечора, притримуючи голову Кароліни на своєму плечі, Павло підвівся на лікті і запитав: «Скільки у тебе було чоловіків до мене?» Найгіршою у цій фразі була інтонація. Кароліні кров вдарила в скронь. 25.
сказала вона і відкинула ковдру. За вікном на дорозі з різким вищанням загальмувала машина. «Ти що, жартів не розумієш?» Павло навіть не врухнувся, спостерігаючи, як Кароліна натягує джинси і вдягає футболку. Залежно від нього в своїй пристрасті, куди вона дінеться. «Іди на сюди, чуєш, Кароліна?» Лише на сходах вона згадала, що забула улюблену заколку до волосся, дорогу інкрустовану, яка була куплена на початку літа з перших зароблених грошей. «Це меандр», – просвітила її тоді продавчиня. «Досконалий орнамент, що йде безперервною лінією. Загубила вона свій меандр, і нехай буде новий». Навіть на думку не спала, що забере ту заколку наступного разу. А його не буде цього наступного разу. Вона більше не переступить порога Павлової квартири. Коли Павло вперше запитав її, звідки вона навчилась усіх цих любощів-пестощів, це прозвучало як невдалий жарт. Павло і повівся так, ніби сказав якусь бздуру. Упіймав її, згріб в обійми, винувато зарився носом у волосся на маківці. А вона якось спромоглася пояснити собі цей словесний прокол, бо хотіла знайти йому виправдання, і пояснила це незграбністю у формулюваннях та невмінням відчувати нюанси. Їй вдалося б забути ті дурнуваті слова, якби підколки Павла раз за разом не робилися дедалі більш поблажливо з верхніми, а зауваження відверто зухвалими. Переконувати його в чомусь, доводити щось, мовчки ковтати образи? Ні. Залишалось поставити крапку, відплакати своє, відстраждати і забути, щоб не перетворитись згодом на свою маму, звиклу терпіти все. Хотіла минути пень, а наїхала на колоду. Як то все докупи зійшлося? На роботі погано, в особистому житті ще гірше. Немов у настільній грі, вони не раз розкладали її з племінницями просто на підлозі, на килимі. Випало невдале число, і, вирахувавши черговий хід, вона опинилась на верхівці підступних сходів біля стрілки, що показувала донизу, і вжик з'їхала на початок гри. Усі зусилля марні, усі результати скасовано. 3 місяці в Києві промайнули як один день, і цей день тепер не зараховано. Починай, Кароліно, спочатку. Кидай свій гральний кубик, дивись, що випаде тепер. На те і гра. Одного з наступних ранків вона діставалась до торгового центру сама, бо брат мав справи на лівому березі, стояла серед людей на зупинці, чекала на маршрутку. Біля неї пригальмував зелений Mitsubishi Lancer і двічі посигналив, але Кароліна, ковзнувши по ньому поглядом, відвернулась. З машини вийшов Олег Шехов, елегантний, пахкий та усміхнений. Відчинив перед Кароліною дверцята машини. Він їй про щось говорив, не значуще, приголомшений тим, як зрадницьки тремтить його голос. Її близька присутність діяла на нього так, як ніби вони були ровесники. Її, а не його ровесники. Він вже забув, як це буває, коли ти своєму голосу не господар. Його це лякало і бентежило. Але він не подавав вигляду. Слухав її, намагаючись дивитись на дорогу. «Ти дуже поспішаєш?» – запитав. «Тепер вже ні», – відповіла, а тоді подумала, що варто ж пояснити, чому тепер і чому ні. І розповіла, що в її житті відбуваються великі зміни. Тобто вже відбулися.
І від визнання цього факту очі були мокрі вчора, так ревла, як дитина, але це було вчора. А нині у крові ніби хазяйнують бульбашки шампанського. Трошки лячно, трошки весело, і відчуваєш, що здатна на все. Зі своїм хлопцем розійшлася? Ні, не посварилась, і не тимчасово, а саме розійшлась назавжди. З партнеркою горщики побила, і вже не склеїш, бо довіра зникла. Хоча шкода, дуже шкода. Сьогодні прокинулась із думкою, що все зрозуміло. Усе зрозуміло, лише одне не зрозуміло. А далі, коли починається 7 на 8, 8 на 8, боюся схибити. Олег розреготався. Настрій у нього злетів вгору, потягнув за собою настрій Кароліни. Тоді так, щоб напевно і без похибок, пропоную кав'ярню «П'ятірка». Вони замовили собі каву з молоком та заварні кільця. Кароліна розказувала, що тепер вона, мабуть, піде в рекламну агенцію, в ту саму, що замовляла рекламний ролик, або на телебачення, бо в кадрі вона виглядає краще, аніж у житті. Їй так сказали. Олег сміявся. «Ну, а у вас що?» – Кароліна згадала про те, що не дає йому слова сказати. «Відвертість за відвертість». У нього теж проблема на роботі, яка йому давно набридла. Натомість товариш кличе його до Львова і пропонує роботу на своїй фірмі, і він погодився. Олег Шехов не уточнює, що це рішення він прийняв щойно, ось цієї хвилини. Але яка різниця, вчора він вирішив чи сьогодні, вже можна говорити в минулому часі. А Зоя що? А Зою? Вони розлучаються, і з ним теж щось таке робиться, ніби бульбашки шампанського лоскочуться в крові. Слово «розлучаються» вилетіло без жодного зусилля. Вимовивши його, Олег побачив якийсь новий вираз. Щось на секунду промайнуло в очах дівчини, і він миттєво повірив, бо хотів повірити, що вона сприйняла його новини відносно до себе, як такі, що стосуються її безпосередньо. Вона була до нього небайдужа, ось що він побачив. Тому і дивилась на нього, і слухала його по-особливому. Від цього відкриття, уявного чи реального, він зовсім втратив голову. Торкнувся руки Кароліни, нахилився і поцілував її там, де пульс. Затримав губи на перламутровій шкірі, якби стояв, вже поточився б. Ми маємо бути разом. Олег не пізнав свого голосу. Вона мовчала. Її рука завмерла під його долонею, як упіймане звірятко. «Ми маємо бути разом», – повторив Олег. Брат казав, коли вагаєшся, чи заскочена, не мусиш одразу відповідати? Скажи, я подумаю. Вона так і зробила. Довелося прикликати собі на допомогу неабиякі зусилля. Думки про Павла не надто поступалися думкам про іншого. Душа її була геть розбурхана, в ній було місце для двох. Кароліна, ідеш з нами до парку?
нас шехови запросили. Ні, я нікуди не йду, занадто швидко відповіла вона. А через годину вузькою алеєю била за ручку Амалію, помічаючи перші ознаки осені. А Кристаліна накручувала навколо них кола на своєму велосипеді, і опале ще зелене листя розліталось з-під колес. Попереду йшли, зрідко глядаючись, Марина з Зоєю, і Кароліні здавалося, що вони говорять про неї. Легкі штани з невиділеного льону сиділи на Зої досконало. Широкі штани на вузьких стегнах виглядали, як на модель з журналу «Мод». Олег був у легкій одежі тютюнового кольору. Вони і далі посували одне одному попри все. Кароліна кинула на нього короткий погляд і згодом намагалась уникати, навіть дивитись у той бік, аж поки 2 години по тому всі шумно і безладно прощалися у передпокої Шехових, і тоді їхні погляди нарешті зустрілись. «Їдьте, їдьте!» – затримала ліфт Зоя, пропускаючи до кабінки Марину з Амалією. Роберт теж встиг застрибнути з Кристаліною на руках. «Їдьте!» – гукнула Зоя. «Кароліну зараз відправимо». І занадто жваво озирається, помічаючи, як її чоловік відхиляється від дівчини, від її волосся, закладеного за вухо, і бачить рух губами, ніби вони щось шепочуть, а насправді тремтять. Кароліна відсахнулась, завмерла, втиснувшись у стіну. Олег почервонів. Він з того рідкісного типу чоловіків, що вміють червоніти. Зоя поквапно відвела погляд. У неї за спиною шумів ліфт, а в ліфті було чути голос Крісти, яка щось голосно розповідала батькам. «Минула одна лиш миттєвість». «Мені», – сказала Зоя розгублено. Вона як ніби забула, про що йшлося, і намагалася пригадати. «Мені здалося мовчання». «Ні», – відповів Олег. Зоя зачинила двері. «Зараз», – озирнулась. «Зараз. Де моя мобілка?» Вони шукали мобілку удвох. «Що?» Запала тиша. Її першим порушив Олег. «Я люблю Кароліну». Хтось викликав ліфт. Було чути, як він зрушився з місця. «А ти?» – запитала Зоя, не дивлячись. Кароліна не відповіла. Їй забуркотіло в животі. Хотілося одного опинитись у ліфті, з'їхати донизу, а краще збігти сходами геть, щоб не стовбичити тут зайвою під час розмови, яка видавалась нереальною. Ніби знову гра і знову робиш хибний хід. Зоя втягнула повітря і різко видихнула. Раз і другий. Її обличчя викривала усмішка. І вона розреготалась. Аж сльози виступили. А тоді сказала Олегові: «Відвези Кароліну». Вони ще навіть не сіли в машину, як Зоя вже знайшла мобілку, у себе в кишені знайшла. Мобілка сама задзвонила. «Ти мав рацію», – сказала комусь. «Це доля». У Зої була своя частина життя, що залишилася невідомою навіть Олегові. Олегові в першу чергу.
Це доля, казав їй інший. Скільки б ти не тягнули з відповіддю. Але вона не могла наважитись на рішучий крок, бо була впевнена, що Олегові без неї буде погано, що він пропаде, бо не пристосований до багатьох життєвих ситуацій, бо не знав, як підступитись до вирішення майже всіх побутових проблем. Він був їй як родич, як рідна близька людина, і вона не могла його викреслити зі свого життя. Аж поки нове почуття до цієї 18-річної дівчини розставило все по місцях. Поки воно несподівано виявило непритаманної йому рішучості. Зоя ніколи не бачила Олега таким, як щойно біля Кароліни. І всі події останніх тижнів постали перед нею тепер в іншому світлі. Вона здивувалась, наскільки людина може бути сліпою і не помічати очевидного. До сліз та сміху здивувалась. Олега в машині трусило від піднесення. Він ніби випив. Своєю неспокійною активністю намагався притлумити розгубленість від надто бурхливого розвитку подій, що спровокували його на однозначну реакцію. А воно й добре, що так швидко все сталося. «Я радий», – сказав він, – «я радий, що не треба нічого чекати і нікого дурити». Кароліна в голові мала все, що зараз скаже. «Ще можна все повернути назад». Скаже і жити далі, як ніби нічого і не було, теж скаже. Вони обидва їй були дорогі, і Олег, і Зоя, якщо таке може бути. Але Міцубіш Лансер з'їхав з дороги. Олег рвучко обійняв її, вона незручно втупилась йому носом в сорочку. Їй не було чим дихати серед гучних ударів його серця. Кароліна випручалась. «А як же Зоя?» – мало не запитала вона його. Але не запитала, м'яко наштовхнувшись на його губи. Кері занадто були зайняті своїми вечірніми ділами. Інакше помітили б, що Кароліна каже неправду. Але вона вміла бути переконливою. «Ми дивились Олегову колекцію марок», – вигадала вона. «Я знаю цю колекцію», – відповів Роберт. «Там є унікальні екземпляри». Вже давно було тихо в усій квартирі, а сон все не йшов. Мобілка приймала смски від Павла. Кароліна не відповідала. Ігнорувала їх, розчавлена відкриттям. «У серці можуть бути двоє одразу». Але вона собі раду з цим дасть. Вона вибереться з цієї пастки. Хоч чогось важливого вона самій собі не договорювала. Якоїсь думки не додумувала. А правда, як казав її брат, там, де не договорюють. Зранку вона зібралась ніби на роботу, знаючи, що повернеться додому за годину. Коли Марина поведе Кристаліну на англійську та гулятиме з Амалією на набережній до кінця уроку. У цей проміжок вона і збере свої речі. Ті речі можна і за півгодини зібрати. Скільки їх там є, тих речей. А потім вона зателефонує брату та Марині і все їм пояснить. Вона не може зараз говорити з ними очі в очі. Вони їдуть до Львова сьогодні, не відкладаючи ні на день. Олег лиш залагодить деякі справи. Йому достатньо двох ранкових годин і заїде за нею. Ще не вирішила, де проведе останню вільну годину в Києві, але тільки не вийшла на вулицю, як озвалися римські канікули. Зоя дзвонила. «Кароліно, треба поговорити». «Де ти є? Я під'їду». Дарина готувалась до гіршого. Зоя була налаштована миролюбно. Лише раз у раз судомно набирала повітря в груди і непомітно переводила